Мы его так ждали, праздник светлого покрова. Пусть звучит он со всех сторон, праздничной песни веселый звон. У нас сьогодні справжнє свято, гостей запрошуємо багато. Скарби традицій пригадаємо, зі святом покрови вас всіх вітаємо. Щастя, козацького здоров'я, і нехай вам завжди буде
але не буде від кого. І цей низький уклін від усіх жінок і матерів для вас. Ех, настав покров, настала нам гуляночка. Ну і так, от оживи, стільки не дома сиділи, ну та чого сидіти? Так ідем на людей, подивимося, та й себе покажемо. Якщо на покров сніг не покрив землю, не покриє в листопаді, а може і в грудні. От де біда для господаря, але не журіться. Я, мабуть, навчу вас зараз ліпити самі найсмачніші вареники. Дуже я вмію це робити. Умію. І в нашому селі всі жіночки дуже гарно ліплять вареники. Але ж тільки кохання наповнює наше життя яскравими барвами. Навіть нерозділене кохання найтемнішу ніч зробить трішечки світлішою. Наполнится тайцем вечер, и звездочки в небе роят.
пальнули літа. Це вже той козачок дарів. А здається, зовсім недавно сама бігала на побачення та з подругами плела вінок і співала про кохання. Ой, біжай, Трохимо, біжай, Трохимо. А чи будуть вареники з картоплею та з капустою? Та звичайно будуть, воно ж бабуня наготувала. Наготувала і принесе, які добрі, ой. Та що ти вареники та вареники? У нас на Україні вже добрі варять вареники і з кварками, і з картоплею, і з капустою. Так що будете їсти? Дай спати нагай,
твій женишок іще, на тій вулиці рости, підростає, виросте, набереться сил і жениться на тобі. Ой, отаке то кохання. Ой, молодь. Ты моя, ты моя.
Дякуємо, материнське благословіння. А ти, Ганусю, не сумуй. Знайдеш своє кохання, от скоро-скоро знайдеш. І ой, уже намилуєшся, і до самого ранку будеш на побаченні милуватися своїм коханим. А не вздовзі і сватання. Але ж найкраще в світі – то любов рідних людей.